Для онкологічної служби Запорізької області це революція. Для онкологічної служби Запорізької області це революція. Насправді таких апаратів в Україні близько 28, включно із приватними клініками. Тому зараз вирішуємо гіперактуальне питання для всіх нас. Михайло Єсаянс розповів, що лінійний прискорювач швейцарської компанії «Електра» прибув до Запоріжжя 25 листопада минулого року. Проводити монтажні та пусконалагоджувальні роботи допомогли фахівці швейцарської компанії спільно з інженерами офіційного дистриб'ютора в Україні «Біонсе». Наразі чекають дозвільні документи з Державної інспекції ядерного регулювання. Променевої терапії потребує близько 70% загальної вартої кількості онкологічних захворювань. Тому ці захворювання будуть обромінюватися і пухлини печінки, пухлини легень, пухлини матки, пухлини молочної залози, пухлини головного мозку, пухлини спинного мозку, пухлини простати. Тобто це універсальне обладнання для променевої терапії. Керівник медзакладу каже, що нове обладнання фахівці відносять до золотого стандарту сучасної радіотерапії, яке може використовуватись у лікуванні як дорослих, так і дітей. На цей стіл укладається пацієнт. Пацієнт фіксується спеціальними засобами, аби той перебував нерухомо. Це важливо, аби апарат розумів, у яку точку надавати випромінювання. Тут все автоматизоване. Запускається програма і рухома частина робочого апарату разом із рухомим столом починають синхронно працювати. В процесі опромінюється пухлинна маса організму без пошкодження здорових тканин. Обслуговувати нове обладнання буде місцева команда спеціалістів у складі 30 співробітників закладу, каже завідувачка блоку дистанційної променевої терапії Запорізького регіонального протипухлинного центру Інна Філоненко. Зараз у нас аплікаційні тренінги йдуть, ми самостійно навчаємося, нам завдання давали, от зараз якраз апарат виконує ту функцію, яку ми завдання отримали від наших тренерів. І ще друга частина тренінгів активна буде на початку квітня, початку травня проходити, і перший пацієнт, я думаю, в травні місяці отримає своє лікування. Заступник директора з економічних питань Запорізького регіонального протипухлинного центру Юрій Баршак показує готовність блоку дистанційної променевої терапії до встановлення другого лінійного прискорювача. Каже, необхідність подальшого придбання так званого резервного апарату є обґрунтованою з точки зору надання комплексного лікування пацієнтам. Не дай Бог, перший з будь-яких причин зупиняється лікування всіх пацієнтів, які проходили на першому лінійному прискорювачі, потрібно якимось чином буде завершити. Тобто переривати лікування, якщо його переривати, це вкрай негативно відобразиться на здоров'ї людини. Ціни на такі лінійні прискорювачі стартують від 60 мільйонів гривень. Зараз вирішується це питання, будемо звертатися до народних депутатів, до обласної ради. Запорізька обласна державна адміністрація обіцяє допомогти в вирішенні цього питання. Тобто, я думаю, що все-таки камінь з мертвої точки вже зрушив, я думаю, ми доведемо цю справу до кінця. Щороку у блоці дистанційної променевої терапії планують безкоштовно лікувати трохи більше, ніж 600 мешканців Запорізької області із онкологічними захворюваннями. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.